ефірі Бесарабі ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Сучасне поле для футболу. Сьогодні в Окермані відкрили новий спортивний майданчик. Тим часом у школі номер 1 капітально ремонтують дах. Вночі в Одесі палали автомобілі. Про спецоперацію «Трикстер» розповіли білгородністровські правоохоронці. В Ізмаїлі ринок «Росинка» змінив звичний облік. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 7 листопада у Білому місті на Дністрі відбулось урочисте відкриття спортивного майданчику. Відтепер футболісти Окерману зможуть грати на сучасному полі. Як проходив захід, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. Не дивлячись на те, що на вулиці досить холодно, стоїть туман, але поціновувачів футболу багато. 7 жовтня у Білгородністровському відбулося урочисте відкриття спортивного майданчика зі штучним покриттям для гри в міні-футбол, що розташований по вулиці Кишинівській. На заході були присутні представники влади, президенти обласної та міської федерації футболу, городяни. Я хочу поздравити вас, ребята, і нас всіх тут присутніх, і всіх жителів нашого міста, що наконец-то це свершилось. Це событие для міста. І ми всі благодарні Федерації футболу України, тим людям, які приймали непосредственне участие для того, щоб нам був у нас был вот этот дар, который, ну, действительно для города является большим подарком. Петр Челиби, Иван Вихрестюк, Виктор Горелихин. Это была огромная работа. Вы не представляете, что было сделано для того, чтобы все-таки это свершилось. Президент Одеської обласної федерації футболу теж привітав усіх з відкриттям спортивного майданчика. Петро Челіби розповів, що в Україні вже побудували завод, який буде виготовляти штучне покриття. І тепер в селах та містах області створять багато сучасних комплексів для гри в футбол. Ну, лед тронувся, я думаю, буде в Одеській області буде також велике кількість площадок, і діти будуть займатися футболом. Це проєкт прекрасний, я думаю, що в своє час у нас таких площадок не було, грали практично майже на асфальті, на резинобітумі. Ну, на таких площадках грати, я думаю, клас буде. Появятся снова Блохины, Шевченко, Биланова и так далее. Я хотел бы поздравить сегодня Белгород-Днестровск. Городская федерация получила, город получил площадку. Я думаю, это не последняя площадка. Но сейчас самое главное, я думаю, надо пробить вам день. Я думаю, мэр города пообещал и восстановить, наверное, этот стадион. А самое главное сделать поле на центральном стадионе. Іван Вихрестюк розповів, що цей спортивний майданчик буде знаходитися на балансі ДЮСШ. Наразі готуються документи. Крім того, подякував усім людям, які були причетні до його появи. Діти тут будуть займатися безплатно. Не виключено, що треба буде взрослих, які будуть займатися на цій площадці, які заробляють, будемо говорити, гроші. Почему? Потому что, то есть брать плату с них. Почему? Потому что за площадкой нужен будет уход. А чтобы был уход, то для этого нужны деньги. Вот. И покрытие – это очень дорогое удовольствие, больше, чем 804 тысячи гривен. Вот. Подарок очень дорогой. Еще раз повторю, спасибо за подарок. Вот. Поэтому должны и заниматься, и смотреть, и беречь, и чтобы это было не на один год, а на многие года. Окерманським акробаткам, бронзовим призерам на Всесвітніх іграх вручили посвідчення заслужених майстрів України. Не забули і про видатних футболістів міста. Їм досталися грамоти. Від Федерації футболу та від мера команди отримали м'ячі. Після привітань настав урочистий момент – перерізання червоної стрічки. Вже стає традицією, що на відкритті спортивних майданчиків мер Алагінок забиває перший гол у ворота. Ну а потім тут розпочалися справжні баталії між командами ДЮСШ. З упевністю можна сказати, що спортивне свято вдалося. Площадка краще тим, що тут місця більше і покриття хороше. І сетка, которую повесили, ну, чтобы не бегать, например, за мячами, и чтобы она вот ударилась, и сразу вот мячик есть и выбить. Ну, хорошая тем, что еще ворота хорошие и покрытие также. Мне очень нравится, как сделали данную площадку. Сетка красивая, поле мягкое такое. Ты уже побегал, попробовал? Да, мне понравилось.
Лучше, чем у нас на стадионе? Да, лучше. Чем? Ну, тем, что она все-таки новая, сетка новая, поле красивое. Ну, а кроме того, что красивое, они скользко ли бегают? Ну, вот это. Ну, смотря какая подошва. Если подошва на шпах, ну, то есть бутсы, то бегать не скользко. Если подошва, ну, сороконожки, то есть плоская, то, ну, как сказать, бывает так. Ну, ты рад, что открыли? Да, я очень рад, что площадку открыли. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Жителі Білороністровського намагаються вирішувати найболючі питання шляхом звернень. Так, на платформі «Розумне місто» Керманець розмістив електронну петицію щодо критичного стану водопостачання. Проблема не одного дня у білому місті на Дністрі – це якість та подача води у квартири акерманців. Та вона вже настільки допекла городян, що останні навіть вирішили написати петицію до міського голови, виконавчого комітету та до кожного депутата. Вот эта вот петиция, которая сейчас собирает голоса, она оказалась очень актуальной для многих жителей нашего города. Почему она возникла, я так понимаю, когда пошли разговоры о том, что вводятся новые графики ограничения воды, о том, что подача воды ограничивается все дальше и дальше в городе, о том, что цена будет на воду подниматься. И люди, конечно, переживают, что происходит, и добиться они сами ничего не могут. А вот этот электронный инструмент позволяет людям быть услышанными. Це звернення зареєстрував житель міста. Завдання інших городян – підписати, тим самим і підтримати цю петицію. У листі до влади автор пише, що своїм рішенням про зміну графіку намагаються нашкодити іншим акерманцям, які справно сплачують послуги з водопостачання, адже вони вимушені терпіти незручності. Вважає, що замість того, щоб вирішувати поточні проблеми підприємства, можновладці пішли коротким шляхом та не подумали за добросовісних абонентів. Наприкінці звернення навів коротку інформацію про інші міста Одеської області. Вопрос петиції, тут обращення, звісно, больше было к депутатам Рады, потому что исполком, который и так управляет работой водоканала, то есть все это проходит мимо исполкома, никаких действий от исполкома нету, поэтому человек и обращается, там прописано и к мэру, и к исполкому, и к депутатам городского совета. Требования там простые – провести аудит, наказать виновных и сделать публичными все расходы всех средств, которые вкладываются в предприятие «Водоканал». То есть все знают давно историю о том, что «Водоканал» у нас убыточный, у него много долгов, много проблем. И люди в этих проблемах не разбираются, они не понимают, что это. Поэтому люди просят, покажите нам, куда вы тратите деньги. Електронна петиція – це найшвидший шлях, аби хвилююче питання попало на розгляд до представників влади міста. Аби зібрати 150 голосів, які сказано у положенні, надається 90 днів. Це звернення на платформі 11, та його вже підписали більше 100 акерманців. Щойно воно набере необхідну кількість голосів, одразу йде у роботу, каже Юлія Федорова. Отож, сподіваємось, що крик душі жителів білого міста на Дністрі буде почутий. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Невже найближчим часом буде повністю вирішена проблема дірявого даху Білгороднестровській школі номер 1? Цим питанням неабияк переймається керівництво закладу та місцева влада. Розпочався капітальний ремонт. Що з цього приводу кажуть в управлінні капітального будівництва – дивіться далі. Період дощів для школи номер 1, що у Білгороднестровському, був самим напруженим. А все через те, що дах потребував термінового капітального ремонту. В цьому році навчальному закладу виповнилось 60 років. Я вже благодарна всім тим, хто дійсно нас услышали, поняли. Ну, це місцева громадська влада, звісно, я так думаю. При участі тільки їх ми могли б отримати таке розрішення. І сьогодні, от неділю першу, пройшла неділя, коли вже заїхали до нас будівники. Знаєте, я без улыбки об этом говорить не могу. Это такое какое-то счастье меня переполняет, потому что что такое крыша, которая простояла долгие годы, где-то лет 40, уже без всякого капитального ремонта. Это и потеки, это актовый зал, который протекал, и потолочки рушились, и все остальное. Действительно, это очень такой вопрос серьезный.
Гроші на ремонт даху першої школи у бюджету розвитку передбачили ще на початку року. А потім виникло питання, з якого саме матеріалу він буде. Пролунала пропозиція облаштувати його з металевого профілю. Але коштів не вистачало. Підключились і батьки. Неодноразово писали листи в міськраду. І ось на останній сесії все ж таки дали добро. Спасибо, хочу сказать им. Ну и приветствую работников, которые пришли работать к нам. Я обещаю создать им все условия, которые они потребуют для своего труда, очень тяжелого труда. И неделю они только работают, и я думаю, Господи, это невыносимо тяжелый труд. На высоте 22 метра школа такая высокая, разобрать эту крышу, собрать ее, снова сделать. Просто герои эти люди сегодня, которые такой труд выполняют. Територія огорожена, будівельники працюють, незважаючи на холодну погоду. Управління капітальних строїтелів вже оплатило їм аванс 273 тисячі 600 гривень. От. І підрядчик обіцяє нас не підвести. І несмотря на те, що ми почали кровлю в ноябрі місяці, я думаю, к концу року ми її закінчимо. Да, ми продумали, як працювати, тому ми не розкриваємо всю кровлю, розкриваємо частями, одразу ставимо гідробар'єр на случай дождя або осадки в виді там снігу. Вот, поэтому я думаю, что благодаря опытным специалистам, которые есть в этой ферме, что не пострадает ни само здание внутри из-за атмосферных осадков, и работы будут выполнены качественно. На ці цілі з міського бюджету виділили 1 мільйон 24 тисячі гривень. Керівництво школи сподівається, що проблема з дахом буде вирішена. Також дітлахи чекають на спортивний майданчик. Потребує ремонт опалювальна система. Але це теми наступних сюжетів. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ. Понад 7 років в столиці Прудонав'я йде протистояння міського керівництва і власника ринку «Росинка». У липні 2016-го за рішенням виконкому всі контейнери були закриті через антисанітарію. Тоді ж вирішили обнести територію парканом. Це вдалося зробити тільки зараз. У центрі міста Ізмаїла на проспекті Миру знаходиться ринок «Росинка». Він являє собою нагромадження залізних і ржавих контейнерів різного кольору. На тлі тих робіт, які проводяться з благоустрою, цей об'єкт викликає подив не тільки у городян, а й у гостей столиці Придунав'я. Тим більше, що розташований він на одному з головних туристичних маршрутів. Строїтельство ведеться в місті, благоустраюється все. І один чоловік створює вид міста Ізмаїла в центрі міста. Такого не може бути по суті. А прийшло все пройти, починаючи з 2010 року, скільки було писем. Что его власть притесняет, сколько комиссий приезжало. Посылает комиссии, которые должны изучить ситуацию, проверить. И когда приезжали вот на эту вот, в самом деле, территорию, которую кто-то называл «Росинкой», а я назвал «Гадюшником», то все вопросы отменялись. Міськвиконком неодноразово пропонував власникові ринку Івану Попушенко привести орендовану їм територію в порядок. Це не було зроблено. Тяганина тривала в господарському суді Одеської області. Много труда пришлось нам, чтобы закрыть этот гадюшник. Я хочу, чтобы он подал суд за эти слова. Я готов за них отвечать. И еще много нам труда будет за то, чтобы все это снести по суду. Но мы готовимся, мы готовимся. Мы знаем уже, у нас есть опыт есть. И мы это суд выиграем. Днями колишню «Росинку» обнесли глухим парканом. Керівництво міста подає позов на скасування договору оренду земельної ділянки по проспекту Миру, 8, з ПП «Соккотигорошко». Сьогодні це страшна територія, яка є язвою на тілі архітектури міста Ізмаїла, закрита. Закрита. Пусть це залишиться тайною адміністрації міста, як ми її закрили. Ну, ми її закрили. Исполнительный комитет ждет решения по этому рынку «Росинка» в рамках исково претензионной деятельности. Мы сейчас подготовили, подаем, проиграл «Соккотигорошко» суд о отмене решения выделения земельного участка. Проиграл. Это «Соккотигорошко» подавал на сессию на городской совет отменить решение городского совета. Теперь наше следующее действие. Мы подаем на отмену договора
и очистку данной территории. К сожалению, это очень долго идет, но я думаю, что в течение 2-3 лет там будет либо нормальное красивое здание, либо красивый парк, в зависимости от того, появится ли инвестор там на каком-то этапе, или мы будем по конкурсу, это мы уже определим, либо там будет парк. Но сначала нам нужно эту территорию расчистить. У цьому густонаселеному районі почалося будівництво нового сучасного міні-ринку. Тут розмістять 30 павільйонів, буде облаштовано каналізація і туалет. Пріоритет у утриманні торгових місць буде у колишніх працівників Росинки і тимчасового ринку, який знаходиться між проспектом Миру та житловими будинками за колишнім ювілейним. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Басарабія ТВ. Покриття на дорогах Кіліщини триває. Наразі будівельники працюють на автошляху Струмок-Кілія. На цій ділянці співробітники компанії «Дорлідер» почали вимощувати перший шар асфальтобетону. Загальна площа відрізку, який потребує ремонту, сягає 19 кілометрів. Вартість – 115 мільйонів. На сьогодні є лише 10, які виділили з державного бюджету. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Павло Бойченко. В ніч з 6 на 7 листопада в Одесі в декількох районах міста горіли автомобілі. За даними фактами, проводяться розслідування. Подробиці розповіли правоохоронці. Сьогодні вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що в житловому масиві «Радужний», розташованому в Авдіопольському районі Одеської області, сталося займання 9 автомобілів, 3 з яких згоріли повністю, а 6 зазнали пошкоджень. Аналогічні повідомлення надійшли з Приморського та Малиновського районів міста Одеси, де зайнялися 6 та 5 автомобілів відповідно. На місця події виїжджало керівництво головного управління, слідчо-оперативної групи вказаних територіальних підрозділів та спеціалісти науково-дослідного експерто-криміналістичного центру ГУНП. За даним фактом, розпочаті кримінальні провадження передбачені частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Нагадаємо, що вказані діяння караються позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Постійно проводять загальнодержавні профілактичні заходи. З 30 жовтня по 30 листопада на території Одеської області триває спецоперація під умовною назвою «Трикстер». Подробиці дивіться в сюжеті Сніжани Іліної. Операція під умовною назвою «Трикстер» проводиться на території Одеської області. З 30 жовтня по 8 листопада відбуваються підготовчі дії, під час яких правоохоронці збирають та аналізують інформацію щодо здійснення злочинів, пов'язаних з шахрайством у мережі інтернет. А з 9 числа розпочнеться основний етап. Ці заходи спрямовані на профілактику та розкриття злочинів, пов'язаних із шахрайствами саме в мережі інтернет. Шахраї в будь-який спосіб намагаються заволодіти грошовими коштами своїх жертв. Тому прибігають до будь-яких способів, до будь-яких заходів, що могло б їм допомогти в цьому. У городян виникає чимало запитань щодо подібних злочинів. Одне з найпоширеніших – які схеми використовують інтернет-шахраї. В мережі інтернет шляхом купівлі-продажу різних товарів з обов'язковою предоплатою. Також під приводом внесення та інвестицій до якісь рахунки, також через мережу інтернет, під виглядом розіграшу грошових коштів, шляхом розміщення оголошень з пропозиціями прибуткової роботи вдома, також із попередньою предоплатою, і через пропозиції перерахувати кошти на так звані чарівні гаманці, де прибуток буде збільшуватися. І ці кошти будуть пересилатися на спеціальні смс, короткі смс-повідомлення або короткі телефонні номери. Як кажуть фахівці, більше 80% злочинів, пов'язаних з шахрайствами, здійснюються на просторах інтернету. Тож будьте пильними. Ми закликаємо всіх громадян бути дуже обачними, особливо якщо ви користуєтесь інтернет-магазинами. Зараз дуже багато створюється фейкових сайтів, через які шахраї і заволодівають коштами своїх жертв.
Якщо ж ви стали жертвою такого злочину, то вам необхідно негайно звернутися до чергової частини відділу поліції або в телефонному режимі, або прийти особисто та надати заяву про скоєний злочин. Всі повідомлення та звернення будуть ретельно перевірені і по мірі розкриття цих злочинів будуть встановлюватися особи, які скоїли ці правопорушення. Якщо ви стали жертвою злочину або володієте інформацією про їх підготовку, негайно повідомте до місцевого відділу поліції та за номерами телефонів 102 або 283-61. Сніжана Ільїна, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Що робити з територією, яка знаходиться в Михайлівському сквері? Хто виграв у конкурсі на проведення експертної оцінки деяких об'єктів, які підлягають продажу у Білгород-Дністровському? Відповідь на ці питання дізнаєтесь з наступного сюжету. Звичайнісінький робочий день. Депутати та посадовці Білгород-Дністровського збираються на чергову конкурсну комісію щодо вирішення питань майнових відносин. Вона проходить під головуванням керуючого справами Ігоря Величко. На цей раз в порядку денному три питання. Порядок денний у всіх номерах є. Значить, перше питання у нас – проведення конкурсу з відбору суб'єктів оціночної діяльності для проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок вулиці Незалежності 47Б і вулиці Першотравнева 75-75. Згідно рішення міської ради, ці ділянки підлягають продажу у 2017-2018 роках, тому необхідно провести експертну оцінку. В ході обговорення у присутніх виникли деякі питання. Можна питання архітектури? От ця територія, яка під Гінцером, під Незалежності 47Б, не являється ли вона територією общого пользування, де невозможно викупати? Це як проход вважався раніше. Чисто от вопрос такой. У него есть договор аренды. Ничего страшного, договор может и быть у него всю жизнь. Сессии, дата сбора. Я на будущее, то есть не является ли это территория общего пользования? Смотрите, они граничат там с ТКТ, там проходят коммуникации, теплотрассы. Вот надо посмотреть, выходил ли он туда, за эту территорию сотки. Там точно сотка или там больше? 100 квадратов. Взявши до уваги пропозиції депутатів, перейшли до визначення переможця. У конкурсі на проведення експертної оцінки даних об'єктів взяли участь дві фірми. Та перевагу віддали той, яка запропонувала найменшу ціну. Ми маємо дві пропозиції. Ліга Експерт 2, здесь 2700 по першій позиції, по другій Ліга Експерт 2, Укрпрофі 2500. То есть, в соответствии с положением у нас приоритетное, да. Кто меньше предложит? А вот эта фирма, которая она уже оценивала, что это город, да? Ну, у нас, да, они часто участвуют в конкурсах. Вот в прошлый раз Укрпрофи выиграла, этот раз, вот, ну, надеюсь, что, наверное, согласно положению, вот. З цим питанням визначились, перейшли до іншого. Далі мова йшла про те, чи давати в оренду територію у Михайлівському сквері колишня так звана клітка. Як повідомив Олександр Скалозуб, з цього приводу раніше вже збиралися, та так згоди і не дійшли. Ми повертаємося до цього питання другий раз, і ми повинні бачити перед собою цель. Що ми хочемо там зробити? На прошлую п'ятницю на засіданні у Алли Федоровні ми розглядали бюджет розвитку, де чітко визначається велика сума на реконструкцію Михайлівського сквера. Это тротуарные плиточки, скамеечки, деревья, забор вокруг. Насколько я знаю для себя, что такое сквер? В сквер я хочу зайти, тишины, сесть и посидеть, отдохнуть. Також лунали пропозиції на тому місці зробити виставковий зал або щось інше для розвитку культурного життя міста. Та врешті-решт прийшли до висновку. Кожне мнение ми учитываем, і воно, в принципі, теж правильно. При формировании, при выделении денег на реконструкцию этого сквера предусмотреть, да, в проекте понимание, что с этим объектом делать. Много финансирования, делаем какую-то выставочность, да. Мало финансирования, засаживаем, я не знаю, что цветами, да. Цветами деревья. Да. Голосуем. Да. Розглядали питання щодо продажу об'єкту, який знаходиться по вулиці Маяковського, та присутні затвердили умови конкурсу на проведення експертної оцінки. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.
У середині жовтня в Республіці Молдова відбувся другий міжнародний турнір з дзюдо серед кадетів «Кубок Олега Крецул». Окрім цього, 25-26 числа в приміщенні легкоатлетичного манежу спортивної бази Міноборони України пройшов відкритий Кубок міста Львова «Львів Дзюдо Опен Кап». На цих змаганнях взяли участь і спортсмени з Білого міста на Дністрі. Чи вдалося юним дзюдоїстам отримати медалі, знає Тетяна Коваль. Подробиці дивіться в сюжеті. З 13 по 15 жовтня в Республіці Молдова у Кишиневі відбувся другий міжнародний турнір з дзюдо – Кубок Олега Крецул. Позмагатися один з одним на татамі приїхало понад 300 спортсменів з 12 країн світу. Турнір проходив серед кадетів у віці 14-16 років. У ваговій категорії – від 50 до 90 кілограм. Були і спортсмени за керманом. Нас поїхало четверо. Дві золоті медалі у нас, в 60 кілограм Бурлака Володимир виграв, в 66 Валерій Скальський виграв. В 66 не добрався, чуть-чуть не вистачило п'єдесталу, проіграв італіянцю, неплохой італіянець був. Сражались, але не вистачило сил. Кулішов Назар і наш, скажімо, Іван Пересипка, який з Білгород-Дністровського району, з випасного села, теж не добрався до медалі, але він програв сильному парню, как бы ще не готовий соревнуватися з такими ребятами. Все, що мог, себе видав, але, к сожалению, програв і не добрався до медалі, став п'ятим, програв за третє місце. Володимир займається цим видом спорту вже 9 років. За цей час завоював чимало нагород. На турнірі у Кишиневі брав участь у ваговій категорії 60 кілограмів. Хлопець розповідає, суперники були досить сильні, але йому все ж таки вдалося отримати золоту медаль. Надо було настроиться, как бы морально настроиться, потом физически настроиться. А дальше уже выходить то, что ты умеешь, то, что ты знаешь, и выходишь, и делаешь. Сейчас идет упор на более на технику, потому что физически мы как бы большие, можно так сказать. Ну, сейчас больше на технику, потому что немного хромает у нас техника. В чем хромает? Ну, не думаем, иногда координация неправильная, иногда когда больше честь координации и не думаю. Валерію на кубки, присвяченому паралімпійському молдавському чемпіону Олегу Крецулу, теж вдалося очолити трійку лідерів. Хлопець своїм результатом задоволений, адже деякий час йому не вдавалося стати призером. Наразі юний спортсмен готується до всеукраїнського турніру по дзюдо, який буде проводитися в Житомирі. Ну, как бы тренер розписав план, і ми чітко діємо по його указанням. Сначала были сложные физические нагрузки, потом все легче, легче, и к самим соревнованиям уже как бы слабая нагрузка, чтобы успеть восстановиться. Ну, в принципе, ты как себя оцениваешь, свои силы на чемпионате? Я думаю, в призах буду, точно. Точно? Я так чувствую. 25 та 26 жовтня у Львові проходив ще один чемпіонат з дзюдо. У цьогорічному турнірі прийняло участь 750 спортсменів різних вікових груп з 18 областей України. У нас було 5 учасників, к сожалению, тільки наш один Артем Сарачан, який з Білгорода вийшов в фінал, зайняв второе місце, по глупості знову ж був наказан. Скажем, проиграл финальную схватку, сам себе проиграл. То есть сделал запрещенное действие. У нас есть такое наказание. Сукумаки это снимается со схватки. То есть, когда он, ну, скажем, по правилам. Артем Сорочан у відкритому всеукраїнському чемпіонаті у Львові приймав участь у ваговій категорії 38 кілограмів. Став другим, поступившися спортсменом зі столиці нашої держави. Юнок розповідає, що застосував заборонений прийом і тому його покарали. Раньше можно было его делать, сейчас в этом году уже запретили его делать. Я зашел за спину, и он меня бросил. То есть я так получил, что я ушел через голову. Ну, турнир сам неплохой, но расстроился, что проиграл, и да, и все. Как тренер тебя потом наказал? Тренер? Ну, он хотел сначала мне, именно, чтобы я падал миллион бросков, чтобы я именно умер просто. Потом мы с ним сели, разобрали эту ситуацию, сейчас пробую уже не попадаться туда. Не встигши повернутися з одних чемпіонатів, вже 6 листопада юні спортсмени поїхали покоряти татамі у Житомир. Побажаємо юним дзюдоїстам стати призерами. А чи вдасться їм завоювати медалі, ми вам розповімо у наступних наших випусках. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ось такі були
Новини дня сьогодні, а ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, у 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.